Кадровий дефіцит на окупованій Запорізькій атомній електростанції. За словами генерального директора МАГАТЕ Рафаеля Гросі, на ЗАЕС бракує половини персоналу. За нормальних умов штат об'єкту має налічувати понад 10 тисяч людей. І заповнити прогалину, за словами Гросі, неможливо, бо мова йде про висококваліфікований персонал. Більше і про ситуацію на ЗАЕС, і про візит гендиректора МАГАТЕ Рафаеля Гросі в матеріалі Інни Гогой. Відколи росіяни захопили Запорізьку АЕС, світ живе на межі ядерної катастрофи. Найбільшу в Європі атомну електростанцію окупанти перетворили на військову базу та постійно наражають на небезпеку. За 2 роки АЕС витримала з десяток блекаутів, неодноразові ворожі обстріли, підрив Каховської ГЕС та знищення водосховища. Є питання сьогодні, зокрема, щодо ядерного пального, палива, яке експлуатується на станції, відповідний термін його проєктної експлуатації збігає вже. І питання, що далі робити. Окупанти усунули від роботи на станції українських фахівців, які не підписали контракти з Росатомом та відмовилися від російських паспортів. Мова йде про близько 400 людей, які є висококваліфікованими і, що ключове, ліцензіованими персонал. Це персонал, який має ліцензію на виконання відповідних функцій. І замінити таких працівників майже неможливо. Це там висококласні спеціалісти, висококваліфіковані спеціалісти. Їх не так багато у світі навіть. Тому і давайте не будемо забувати, що вони ліцензуються у відповідності до нашого чинного законодавства у сфері ядерної та радіаційної безпеки. Щонайменше 8 разів в нас повністю Запорізька атомна електростанція залишалася без електроживлення. Ми розуміємо, що це неможливо для технологічного процесу, це аварійно небезпечно. І ми розуміємо, чим менше буде кількість людей контролювати цей технологічний процес, тим більше буде небезпека. Кадрові та технічні питання АЕС, міністр енергетики та президент України порушили на зустрічі з гендиректором МАГАТЕ Рафаелем Гросі, яка днями відбулася в Києві. Я би описав стан станції як технічно дуже делікатний баланс. Дуже крихкий стан. Перше питання, яке турбує нас, це питання персоналу станції. Друге питання, яке нас дуже турбує, це зовнішнє електропостачання енергоблоків АЕС. Ми доволі детально обговорили ситуацію на станції та безпекові виклики зараз. Російська окупація ЗАЕС повинна припинитись, і це головна передумова відновлення радіаційної безпеки для усього нашого регіону. Напередодні очільник міжнародного агентства вчетверте відвідав Запорізьку АЕС. Гросі повідомив, що зміг оцінити дотримання 5 принципів МАГАТЕ щодо безпеки та кваліфікованих кадрів, стану системи живлення та охолодження. Нам вдалося здійснити важливий візит, який дозволив нам доповнити наші враження про поточний стан статусу об'єкта з ядерної безпеки. Експерти ж вкотре наголошують, дефіцит кваліфікованих працівників та відсутність належного догляду за станцією призводять до деградації обладнання. На мій погляд, є такий сценарій у неповажних росіян і країни-агресора, що коли Запорізька атомна електростанція повернеться до регулюючого і управлінського контролю нашої держави, ми не зможемо повернути Запорізьку атомну електростанцію до комерційної експлуатації. Там вони зроблять все для того, щоб ми або довго-довго ремонтували наші атомні енергоблоки. Напруженою залишається ситуація не лише на АЕС, а й в її місті-супутнику Енергодарі. Окупанти тиснуть на місцевих жителів, які не оформили російські паспорти. Окрім цього, таким людям вже відмовлено у медичних послугах та соцзахисті. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».